Святий Боже, святий крихний, святий безсмертний, помилуй нас. Відкриття інклюзивного дитячого майданчика розпочали із молитви та освяти. Благословляється, освячується майданчик, це окроплення води цієї святої ім'я Отця і Сина. Я думаю, що цей майданчик стане таким місцем зустрічі для всіх дітей, особливо для дітей з особливими фізичними можливостями. Це перший інклюзивний майданчик в Україні, який створений завдяки благодійного фонду «Карітас Хмельницький» та волонтерів. Президент Міжнародного благодійного фонду «Карітас України» каже, тут реалізовано декілька важливих моментів. Цей майданчик створився спільними силами громадянського суспільства. Такі ініціативи є дуже-дуже важливі. В нашому суспільстві дуже мало звертаємо досі увагу на інклюзивні проєкти. Я рідко коли бачу такий гарний майданчик з такими гарними приладдям, з такими підкладами, щоб всі могли брати участь, де дійсно є також скерована ціла програма на те, щоб дитина розвивалася, щоб вона раділа і щоб вона хотіла бути в тому суспільстві. Хмельничанка Катерина разом із подругою прийшла на відкриття майданчика. Ми раніше на ці качелі їздили в центр, а тепер вони... Я живу в цьому будинку, тепер у нас під боком, ну просто нереально круто. Нарешті долучаються до проблем інвалідів, до проблем дітей з особливими потребами. Проєкт цієї ігрової зони був створений у 2017 році, розповідає волонтер Ігор Гончар. В проєкті було закладено 1 200 000 гривень, в залежності від структури будівництва. Прорахували з тим, що проєкт був написаний на рівні площадці, а площадка тут похила. Тому і дозбирали кошти, тому що підпірні стінки треба було будувати. Чоловік додає, потрібно завершити благоустрій майданчика та озеленити територію. Подальшому його також обгородити. Люди будуть мати постійний вільний доступ туди, але щоб ввечері він закривався. Збір коштів тривав 2 роки, зазначає керівниця волонтерського лідерського руху Олена Дейна. Долучались до реалізації цього проєкту люди не тільки коштами, але й матеріалами та працею, додає волонтерка. Наші проєкти, вони не мають ніякого політичного підґрунтя, вони не мають ніякого державного підґрунтя. Це абсолютно громадська ініціатива. Я навіть не можу сказати, яка кількість людей була долучена. Величезна кількість людей з різних міст, регіонів України. Люди дійсно щиро розуміли, що якщо цей майданчик з'явиться в Хмельницькому, то він започаткує таку, знаєте, хвилю і в інших містах. І можу сказати, що вже зараз в Тернополі такий же майданчик вже також на стадії монтування. Це третій інклюзивний майданчик, який збудували у обласному центрі. Територія майданчика вкрита гумовим травмобезпечним покриттям, а сам ігровий комплекс обладнаний гойдалками, на яких можуть розважатися діти із інвалідністю. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.